Перше, що впадало в око на старті поєдинку – захист БК «Запоріжжя». Надійна оборона плюс активність Брендона Рендольфа, Володимира Шевченка та Джеврона Преслі забезпечили гостям лідерство 9-3. Пізніше сонливих мавп почав пробуджувати Олександр Кобець. І все ж першу чверть наші спортсмени не віддали – 27-20. У другій десятихвилинці на арені почалися гойдалки. Мали місце епізодичні ривки з боку обох команд. Але в підсумку перед великою паузою підопічні Валерія Плеханова втримували гору – 45-50. Сьогодні була команда. Сьогодні у нас двигався м'яч в нападінні. Сьогодні ми не перетягували на себе. Сьогодні ми боролись. Да, ми поки допускаємо дуже багато ошибок. Головна проблема в цій грі не було б боротьби. Вернулись черкаси в гру в другій четверті і в четвертій тільки за счет підбору на нашому щиті. Якщо ми ось цей компонент, один компонент, улучшимо, я думаю, у нас будуть определені перспективи. У третій чверті відбулось дещо схоже на дежавю. Запоріжці виграли ривок 0-7. Але гойдалка не забарилась повернутися на кшталт бумеранга. І якісні відповіді черкас призвели до нової інтриги перед завершальною частиною гри. 64-67 – квола перевага гостей. З усього цього вийшов справжній трилер наприкінці гри. За 14 секунд до фіналу наш колектив був попереду лише на одне очко. За цих умов гра стала битвою нервів. Міцнішим цього разу виявився наш клуб. Відмінна реалізація штрафних Лью Столвортом та Брендоном Рендольфом, результат чого – 89-82 на користь запоріжців. Насамперед хочу привітати усіх наших болівальників та керівництво. Дуже приємно, дуже, мені здається, для глядачів дуже класна гра, але не дуже класна для тренерів гра. Тому що ми повели плюс 16, так? Плюс 16 і десь, може, розслабилися та дали відчути черкасам кров. Важка гра, добре, що дотрималися. Після цього туру наша команда посідає 7-му сходинку турнірної таблиці. Лідирує в чемпіонаті Дніпро. Наступний матч БК «Запоріжжя» проведе 27 лютого з «Прометеєм». Гра відбудеться на арені Палацу спорту «Юність». А до того на цьому ж майданчику збірна України зіграє матч кваліфікації на Євро-2021 з Угорщиною. Поєдинок заплановано на 18 годину 23 лютого. Микита Карпій, телеканал «Зет».